З 11 по 16 серпня Закарпаття прийматиме 5-й міжнародний дитячо-юнацький турнір з футболу на честь Андрія Гаваші. У змаганнях візьмуть участь юнаки двох вікових категорій – юніори 15 та юніори 17. Традиційно на турнір, окрім команд з України, завітають спортсмени з Угорщини, Словаччини та Німеччини. Цьогоріч до них вперше приєднаються і футболісти з Австрії та Ізраїлю. Мета основного турніру – це, звичайно ж таки, я знову назвав, це висвітлення всіх реальних справ в юнацькому футболі на першому місці. Друга мета основна – це, надзвичайно вона важлива для нас, це показати, що Закарпаття є надзвичайно спортивним і дружнім краєм. І третя причина – це вшанування наших славних ветеранів, тому що Закарпаття споконвіку було найфутбольнішим краєм України. Організатори стверджують, рівень турніру доволі високий. До участі допускаються лише команди гравців вищих ліг. Матчі проводитимуть на найкращих полях області, обслуговувати змагання будуть досвідчені арбітри.